Термінова евакуація із понад десятка будівель. Одночасно звістка про ймовірне замінування декількох навчальних закладів, адмінбудівель, аеропорту, банківських установ та житлових будинків облетіла Івано-Франківськ ополудні. На вказані об'єкти негайно прибули правоохоронці, слідчі, вибухотехніки та кінологи. Робочий процес тимчасово призупинили. Повідомлення про замінування перервало, зокрема, засідання виконавчого комітету міськради. На період перевірок поліцейські вивели людей, що перебували у замінованих об'єктах, на вулицю. Тим часом фахівці ретельно обстежили будівлі та прилеглі території на наявність вибухонебезпечних предметів. Працівники поліції працюють на об'єктах, евакуйовують людей, перевіряють всі об'єкти, які, ймовірно, можуть бути заміновані. Після закінчення даних перевірок буде надана правова кваліфікація подій. На щастя, інформація про замінування не підтвердилася на жодному об'єкті. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.